Слухай, Юля, у мене до тебе одне питання. Ти скажи мені, будь ласка, ти народжена для кохання чи для роботи? Ну, я золота серединка. Ага, ясно, для роботи. Ні-ні, я універсальна, можу все, як захочу. Та я зрозумів, для роботи. Та ні, стоп, я визначилась, для кохання. Для роботи, йди працюй, об'являй наступний номер. Зустрічайте, Юрій Макар і ті, що народжені для кохання. Для роботи. Для кохання. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а є для любові, знайте. Щоб була не всі міс-моделі, головне трошки було в голові. Де ти, де ти, де ти, де ти є? Де ти, де ти, де ти, де ти є? Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а й для любові, знайте. Ой, мамо, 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 не лайте, є дівчата для роботи, а я для любові, знайте. Добром зігріті! І це зараз вам доведуть наші вихованки! Гурт «Коліжанки»! В своїй хаті, в своїй правді і сила, і воля, ще на браття українці усміхнеться доля.
хто там стукає у двері. Та дайте спокій нашій вихованці. А ні, не давайте. Аплодуйте, зустрічайте. Адріана Грицина.